Ну от вийшов такий примусок. Пофарбований, перебраний, відремонтований. Ремонт я почав з чистки оригінального тубуса від примуса. Почистив його спочатку йоршиком для миття посуду, а тоді в деяких місцях мілкою наждачкою. При заправленому примусі всередині будуть знаходитися випари бензину в будь-якому випадку. І для приготування їжі я використовувати його не рекомендую. А для приготування їжі на примусі я придбав ось такий комплект посуду з нержавійки. Зараз я зроблю огляд, покажу, що тут є. Похідний набір посуду з нержавійки. Фірма «Український виробник», не реклама. Зараз покажу, що тут є. Все розкладу. Вартість такого набору я взяв ще по старій ціні. 670 гривень. Он тут є логотип. Фірма МТАК. Ну, нержавійка, наче така, на кастрюлі досить міцна. Відчувається. Набір розрахований на дві особи. На тарілочках нержавійка здається тонша. Тарілочку одну можна використовувати як кришку для кастрюлі. В набір входить одна кастрюля, сковорідка з розкладними ручками, дві чашки також з розкладними ручками. І дві ложка-вилки. Ну я, чесно кажучи, думав, що ложка-вилка буде розкладна, з одної сторони ложка, з іншої вилка. Ну так, мені ця конструкція не дуже зрозуміла, але що вже є. Думаю, повинен бути зручний набір для приготування їжі на примусі. Горілка або пальник. Спершу я її вичистив від нагару звичайним йоршиком для миття посуду, розвів засіб для миття посуду, грубої наждачки не використовував. На тарілочці написи артикул N1R 84 рік, ціна 15 рублів. Викрутивши з бачка горілку, ми можемо бачити тут алюмінієве кільце, по суті воно одноразове. Але якщо немає чим замінити і воно в нормальному стані, я думаю, що його можна використати повторно. В каналі в нас знаходиться сіточка, яка відіграє роль випаровувача. Її необхідно витягнути. В цьому каналі інтенсивно йде відкладення нагару і вичистить цей канал. Чим чистить? Ну, я чистив викруткою, а тоді мілкою наждачкою засунув і там прочистив. Тут у нас знаходиться форсунка, яка викручується регулювальним ключем, і шпіндель. Шпіндель з голкою я не виймав, я викрутив тільки форсунку і промив магістраль ВД-шкою, ВД-40. Також я викрутив цю гайку, за допомогою голки циганки витягнув азбестове покриття старе і взяв з ремкомплекту новий азбестовий джгут, промастив його графітною смазкою і по спіралі накрутив і вставив канал за допомогою зубочистки. Потім я піджав цю гайку до такого стану, щоб шпіндель в нас обертався з невеликим зусиллям. І при цьому треба слідкувати, щоб голка входила в форсунку, не заїдаючи. А шпіндель я не зміг витягнути по тій причині, що, скоріш за все, та гайка, точніше шайба, на якому знаходиться, вона трохи розплюснулася, десь тут зачепилась за різьбу.
і не дає вийти шпінделю. Але, в принципі, виймати його я такої великої необхідності не бачив, оскільки промив канал нормально ведешкою, і якби там особливо сміття не було. Просто замінив тут новий ущільнювач, поставив новий ущільнювач і все. А якби сильно тягнути, то можна щось пошкодити, то я вирішив вже так залишити. Запобіжний клапан. Викручується звичайною широкою викруткою. Я замінив резинку на нову із ремкомплекту. Насос. З насосом вже цікавіше, оскільки в ремкомплекті не було запасного кільця з пупиришками. Ну, воно вже не випускається, і там пропонувалося інше рішення, а саме заміна на шкіряну манжету. Що тут робилось, я зараз розберу, покажу. А, ну і ще я викрутив зворотній клапан. Тут також необхідно замінити резинку на нову, також із ремкомплекту. І ще тут я поставив нове ущільнююче кільце, воно там знаходиться, також із ремкомплекту. При цьому я використовую для заправки цих гумових кілець сірники. Не бажано тикати викруткою, щоб не пошкодити. В мене на шток вже встановлена шкіряна манжета. Я розповім коротко, як вона встановлюється, які є тут основні нюанси. По циліндру ніяких переробок ми не робимо, просто вичищаємо його за допомогою паперу або серветок від старої смазки. А по штоку нам необхідно обережно зняти два алюмінієвих кільця і гумове кільце, які тут початково знаходяться, не пошкодивши сам шток. Тоді на оцьому краю нарізати різьбу М3, обережно, і нам необхідно дві шайби, одна більшого розміру, ось вона встановлена, це шайба під М4, а безпосередньо під гайкою в нас знаходиться шайба М3. Манжета була в ремкомплекті. І також дуже важливий момент, нам потрібно цю гайку якось законтрити, бо при багаторазовому використанні вона може відкрутитися, різьба там якби не дуже, бо матеріал латунь. Тож я встановив шток вертикально таким чином. Взяв керн, поставив з торця штоку і кілька ударів молотком не сильно розкернив шток таким чином, щоб гайка зафіксувалася намертво. Вон там видно сліди від удара керном. Таким чином гайка вже не повинна відкручуватися. Манжету необхідно змастити якимось мастилом, ну я в даному випадку використав солідол. Також не забудьте встановити оцей ковпачок перед установкою манжети. Бо я перший раз забув, встановив манжету без цього ковпачка. Тоді прийшлося все знімати. Які є відмінності в роботі насоса в порівнянні зі штатним ущільненням? Ну, шкіряна манжета працює трохи по-іншому. Вона краще нагнітає повітря, але гірше його засмоктує. Ну, можливо, це поки що вона ще не розпрацювалася так, як треба. Але я помітив такий нюанс, що при зворотному ході штока створюється невеликий вакуум. І потрібно качати трошки повільніше і робити невелику зупинку в крайньому положенні, щоб повітря встигало надходити в циліндр, а можливо навіть робити якби невеличкий перекос, то дозволяє. Ну, швидкість накачування якби при шкіряній манжеті трошки зменшилась. Але я думаю, це не критично. Головне – це надійність. Регулювальний ключ від примуса має положення відкрито-закрито і чистка. Тобто вліво відкрито, вправо закрито. На ключі є також вирізи під гайку шпінделя,
А цим вирізом можна цей виріз для регулювання шпінделя і для викручування форсунки. Ну, в походних умовах непоганий варіант. Верхня кришка розсіювача вогню. Ну, стан у неї непоганий. Зазвичай нижня кришка в більш поганому стані, і я зараз хочу зробити нову з нержавійки. І ще я хотів показати, зробив одну експериментальну деталь до примуса. Нижній ковпак від розсіювача вогню. Матеріал нержавійка. Повторює майже практично оригінальний ковпак. Тільки різниця в тому, що це штамповка, а це точений. І точений він вийшов трошки важчий, але я думаю, може це буде впливати на час прогріву, але на стабільність горіння, ну, стабільність горіння повинна покращитись. Я його хочу полірнути до блиску, щоб була краща в нього аеродинаміка. Ну ось верхній ковпак. А так він сідає. Матеріал нержавійка. А цей вже так в дуже поганому стані, майже прогорів. Я вирішив його замінити, зробити такий. Ну я для порівняння запущу на цьому і запущу на цьому. Вітрозахист. Вітрозахист від примуса обробили на піскоструї. Ось він має таку поверхню матову. Бачок також обробили. Бачок я відніс на покраску в автомалярку. Там знайомі мені пофарбують. А це я вирішив пофарбувати сам такою жароміцною емаллю. Ця емаль сріблястого кольору на основі кремнієорганічних сполук. Ну, побачимо, що вийде. Це для знежирення розчин на спиртовій основі. Потрусив балончик, проведемо пробне розпилення. Наче фарбує нормально. Починаємо фарбувати. Ну я дунув всередину трохи. Всередині також треба пофарбувати. Тепер можна ззовні. Треба дати кілька шарів, ну 3-4 шари і хвилин по 10-15, щоб вона застигала, щоб потьоків не було. Ну якось так. Так, ось пофарбував я кожух, вийшов такий результат, наче непогано, без потьоків. Залишаємо його, щоб він висох. Пофарбували бачок, зелений колір, мій улюблений. Ось так вийшло. В принципі, непогано. Все готове для збирання. З інструменту я взяв ключ на 19 для закручування цієї горілки. І нам ще потрібна викрутка для закручування запобіжного клапана оцього. А, і ще я взяв фум-ленту. Я хочу підмотати її сюди трохи на різьбу для забезпечення кращої герметичності. Починаємо збирати. Ось таким чином підмотав я фум-лентою. Це лента на основі фторопласту, вона не боїться бензину і не боїться температури. Тепер можна закручувати. Закрутив. При затягуванні пальника важливо виставити шпіндель, щоб він був між оцими двома стійками і не попадав ні сюди, бо тут стоїть запобіжний клапан, ні сюди, бо тут стоїть насос. Ось таким чином
при надітому вітрозахисті буде. Ну і тепер закручуємо запобіжний клапан. І насос. Ось примус після збірки має такий вигляд. Встановлюємо нижній ковпачок, верхній ковпачок. Якби все готово. Вітрозахист. Ну от вийшов такий примусок. Пофарбований, перебраний, відремонтований. Але перед тим, як заправляти його бензином, я раджу накачати повітрям, промастити всі стики піною мильною, або просто його у воду занурити і перевірити, чи все герметично, чи ніде не йдуть бульки. Це обов'язково треба зробити, щоб потім не було неприємних сюрпризів. Ну, все, тепер переходимо до випробувань. Нагнітаємо тиск, робимо десь 10-15 качків, ідемо перевіряти у воду. Я зробив десь біля 20 качків, щоб з запасом тиск занурюємо у воду. Так, бульок з-під горілки я не бачу. Ідуть невеличкі бульки з насоса. Но це набирається вода в сам циліндр. Треба буде його потім витрусити, ту воду. Проходить повітря через голку, мабуть, нещільно закрито. Зараз попробую ще підтягнути. Ось трошки сильніше затягнув. І через горілку бульок вже не спостерігається практично. Ну там періодично якась одна булька виходить, але в принципі можна сказати, що нормально. Головне, в будь-якому разі після роботи потрібно стравлювати тиск, який всередині. Значить, для заправки примуса придбав отакий бензин Калоша, але він називається органічний розчинник. Рекомендують заправляти примуса ним, він не залишає відкладень в паливній системі, якби чисте пальне. А для розпалювання придбав сухе пальне в таблетках. Кажуть, на нього сухий спирт, але насправді це уротропін. Зі спиртом він не має нічого спільного, отакі таблетки. Начебто достатньо четвертої частини, але це вже я перевірю дослідним шляхом. Почну з половинки, а там якщо четвертої частини вистачить, то нормально. Для підпалювання примуса я буду використовувати запальничку Zippo. Вона буде знаходитись в комплекті, в коробці з примусом. До речі, запальничку цю я заправив тим самим бензином Калоша. Сьогодні у нас на випробувань примус Шмель 2. Я його заправив бензином Калоша очищеним, підкачав уже. І для розпалювання налив повну тарілочку спиртовмісної суміші. Зараз підпалим для розігріву за допомогою запальнички. Горить синім вогнем. Почало горіти. Зараз спробую зблизька показати. Є синій вогоньок. Примус розігрівається. Ну,
вигорить, тоді спробую запустити. Нагадую, в мене тут стоїть ковпачок з нержавійки, експериментальний. Побачимо, як з ним. О, він уже починає самозапускатися. Треба трохи прикрити кран. Я хочу, щоб вигорів весь спирт, тоді підпалення. Закипіла суміш в тарілочці і потухла, вигоріла. Пробуємо примус. Так, є контакт. Вдалий запуск з першого разу. Пробуємо регулювання. Трошки червоні язички проскакують, але я думаю, що він зараз повинен ще трохи прогрітися, вийти на режим. Поки він гріється, я ще від нього хочу нагріти паяльну лампу. Поки що зробив таким чином, розігріваю сопло паяльної лампи. В паяльній лампі стоїть нова форсунка. Видно, ковпачок знизу вже розжарився до червоного кольору. Все працює. Бачу, тут на шпінделі димить, вигорає графітна смазка. Ну, вона трохи з маслом, я думаю, вона там прогорить. Треба, щоб він трохи пропрацював. Після прогріву з'явився Угу. От это ключик как раз. О, хорош, хорош, хорош. Потухло. Все. Главное, чтобы оно крутилось теперь. Да. Крутится? Можно еще отжимать. Оно может из-за того, что этот калоша, и на калоша просто огонь такой синенький, и оно как бы визуально кажется, что он слабее. Давление там должно быть нормальное. О, вроде набрал, поднабрал. Не добавляй, подкачивай. Бензин уходит, но он немножко подкачивает. Ну, он, я там про них смотрел, то там говорят, что по мере прогрева он сам себя греет и как бы... Ну, все равно. Он добавил газа. Ну, видишь, я тут. А вот этот ключик, он как раз под это дело. Вот это форсунку выкручивает, ну, подходит, а это вот для этого сальничка. Я ж так и делал. Просто по их трубке неудобно. Как по мне, так трубки сильнее шуметь должны. Ну я попробую еще тот колпачок старый для сравнения посмотреть.
Нет, мне, а ты форсунку не менял? Форсунку нет, форсунка та же. Такое впечатление, вроде подача больше должна быть. Ну от времени она же не могла сама по себе уменьшиться. Уменьшиться нет. Тем более я там... Соринка где-то может где-то... Ну я там, я промывал полностью весь канал ВД-шкой и продувал его, промывал. Форсунку выкручивал, как бы смотрел. Я, честно говоря, не помню, как он правильно должен работать, но мне что-то вроде как просится немножко. А может и нормально. Это надо тестовый поставить. Литр воды посмотреть, за сколько он вскипятит. Если есть какие-то нормы, за сколько он должен его кипятить. Не, как он нагреваться будет, это понятно. Ну, да, пока да. Он еще... Он прогретый, все, он сейчас нормально работает. Без красных языков, без ничего. Так, теперь выключаем, ставлю оригинальный колпачок для порівняння, подивимся, как будет с оригиналом. Так, встановив я ковпачок оригінальний, цей з нержавійки витягнув. Трошки він змінив колір, потемнів. Тепер нам потрібно цей встановити, але він гарячий. Зараз обережно. Оригінальний ковпачок. Ну, взагалі мені здається, що ковпачок з нержавійки, то горіння там трошки краще. Якби полум'я такий більш стабілізований. Розвалився старий ковпачок. Вже він своє отжив. Добавив він трошки газу, зробив я прочистку, може якась соринка попала. Зараз нормально кочегарить. Лампа запустилась класно. Нова просунка дала ефект. Контрольний запуск шмеля 2 в умовах, наближених до справжніх. І так маємо шмель з встановленим вітрозахистом, заправлений, накачаний, встановлено ключ, колпачок з нержавійки. Кастрюлька з водою, нержавійка, приблизно пів літра води, будемо кип'ятити. Для розпалу використаємо сухе пальне, кажуть, достатньо четвертої частини, ну ми це перевіримо. Починаємо. Я розламую таблетку. Думаю, четверта частина. Підпалюємо запальничкою і кладемо в тарілочку. Тут є місце, щоб закласти. Почало горіти. Заклав через отвір біля запобіжного клапана. Все, горить, розігрівається. Горить. Трохи є вітерець, побачимо, наскільки ефективний вітрозахист. Так, спирт потух, попробуємо підпалити. Так, пішов бензин. Зараз прогрівається.
Примус розігріли, вийшов на режим. Ну, четвертини таблетки якось вийшло малувато, він трохи факел був. Мабуть, треба все-таки класти половину або рідким спиртом розігрівати. Ну, ставимо поки що кастрюлю. Ну, працює якби нормально в режимі. Максимальний газ. Починає закипати. Тільки що дивився. Вже майже кипить, парує. Ну, час десь близько 5 хвилин. Десь пів літра води. Вітрозахист розігрівся так, що, блін, капець. Так, почало кипіти, кришка вже сама піднімається. О. Закипіла вода, зараз трошки менше зробимо. Імітація того, що ми щось варимо. В принципі, нормально. Поставив малий газ, можна щось кидати, варити. Робота з ремонту і реставрації примуса Шмель 2 успішно завершена. Примус готовий до використання і успішно працює. Залишайтесь на каналі, вас чекає ще багато цікавого. До зустрічі!